Український руфер «Мустанг Вонтед», який розфарбував у синьо-жовті кольори зірку на московській висотці, отримав премію «Траблмейкер Award» – $10 000. Премію «Траблмейкер Award» українською «Порушник спокою» заснував росіянин, який зараз живе в Америці, Семен Дукач. Її присуджують людям, які несуть у світ, цитата, «позитивну безбашеність», тобто тим, хто не боїться зробити щось, порушивши правила та мораль.